Так як ти того разу показувала, але в неї кінчики якісь голубі. Ну, цього разу добре і тримаються нормально, Да. дивися. Цього разу І хорошо. цей навіть наполовину був, да, і той Мгм. тримається. Угу. Добре. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас така корекція невеличка, без дизайну, без нічого. Але, дівчата, ця клієнтка прийшла знову. Хоча прошлий раз я думала, що вона не прийде вже. Бачите, як відносилися нігті дуже добре. Навіть той, що поламався ніготь аж до половини, я його там наростила як-небудь, думаю, ну все одно відпаде. Ні. Всі нігті трималися. І що я хочу сказати? Це я їй робила на базі отій 6 в 1. Далі буде, я теж її буду сьогодні робити цією базою. Да, я сама в шокі. Я просто думала, що вона на такій роботі, вона не зможе їх виносити. Я рада, звісно. І дякую, дівчатки, за ваші коментарі. Нарешті я змогла відірватися і понаписувати вам відповіді. Я така задоволена, що ви мені всі писали в прошлому відео. Дуже сподобалися коментарі мені. Пишіть, не забувайте, ставте мені вподобайки, підписуйтеся. Я дуже люблю, коли підписуються на мій канал. Ну і що я хочу сказати, дівчатки, корекція, все по стандарту. Вона вибрала світоотражайку. Не знаю, як це по-українськи. Напишіть, якщо хто знає. Я знаю, що світоотражайка, та й все. В общем, сьогодні буду робити їй теж маленькі нігтички. Але вони сьогодні будуть трішечки длинніші, ніж прошлого разу, ніж того разу. Да, вона навіть сама сказала, залиш. Бачите, я навіть, прошлий раз я її навіть не випилювала знизу, бо не було де і що. А цей раз я її навіть випилювала знизу і помазала топом. І ось цією ж базою 6 в 1 я роблю знову їй підложку для нарощування. Я думаю, що це іменно вона тримала такі тоненькі нігті. Ну, перевіримо ще раз. Але цього разу не дуже тоненькі я робила вже з таким трішечки апексом. Ну нічого, в неї дуже тяжка робота. Дуже. Бачите, які потріскані пальці. Це страшне. Вона бідна приходить, в неї весь цей великий палець полопаний. Я, звісно, його відшліфовую. Якби доводю трохи до ума, але все одно. Ну, дівчата, ніготь потрібен, хоч невеличкий, щоб прикривав пучку, того що ніготь захищає пучки. Але не обгризайте нігті аж до м'яса. Залишайте трішечки їх дліншими. Тоді буде все добре. Ну добре, дивіться далі і приємного перегляду. Ти номер запомнила який? Угу. 103, здається, ну, ти відкриєш, покажеш. 103 оце. Який бордовенький такий він оцей. Оцей, так? Да? Оцей, так. 103. 103. Угу. О, цей гарненький. Угу. Це взагалі якась така як вишенька сочна.